вітання усім, хто зараз з нами в ефірі «Новини». В студії працює ведуча Ірина Терлюк. Ліквідаторів наслідків аварії в Чорнобилі вшанували біля пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи та ядерних випробувань в Парку національного відродження у Тернополі. О 10-й годині там розпочався мітинг-реквієм. Священники відправили панахиду, хвилиною мовчання вшанували жертв аварії на ЧАЕС. Більше дивимось далі. Я знаходжуся в парку національного відродження. У 2001 році тут відкрили пам'ятник постраждалим від Чорнобильської катастрофи. Це постать матері, яка в одній руці тримає птаха, а іншою, немовби, закриває світ від ядерної небезпеки. Щороку сюди 14 грудня приходять люди, щоб вшанувати усі жертви Чорнобильської катастрофи. Зараз тут має відбутися мітинг-реквієм. Це жахлива трагедія, яка сталася 26 квітня. 1986 року. І зараз наслідки їх чути до сьогодні по всій країні і за межами. Мій вчитель географії ще з села, в школі, який мене вчив, він був тоді в той час в Чорнобилі. Прийшов почнити пам'ять своїх друзів, побратимів, зустрітися з тими, кого я вже давно не бачив. Бачу, що нас стає щороку все менше і менше. Я рік був в зоні, працював в рік спецбатальйон ГАІ. З 7 червня 86 року по 30 липня 87 року. Ми виконували всю роботу, що по доставці грузів, продовольства і все в зону, і вивозу техніки. Збирали техніку заражену на могильники. У мене бригада була з 6 чоловік, всі офіцери з Тернополя. Не з Тернополя, а з області. Так само, починаючи з цього. Так. 15 травня і були 2 місяці. Там хто більше 10 рентген, то відправляли, поновляли, давали інших людей на заміну. Тому що спочатку ж ніхто не знав, що воно таке. Мітинг-реквієм розпочинають о 10-й годині. Священнослужителі відправляють панахиду за усіма жертвами Чорнобильської трагедії. Присутні хвилиною мовчання вшановують пам'ять ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Покладають квіти до монумента. Сьогодні було нам багато теплих слів сказано представниками влади, представниками місцевої влади, духовенством. Дехто трошки лукавив, особливо представники державної влади, тому що, на жаль, держава зараз майже нічого не робить для чорнобильців. Фінансування всіх державних програм чорнобильських, воно залишається на рівні трьохрічної давності. Недостатньо. Жодної квартири держава, на жаль, не купила останні роки, чорнобильця не дала. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Зазначу, 30 листопада 1986 року було закінчено будівництво саркофагу над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської атомної станції. Через 2 тижні, 14 грудня, комплекс захисних споруд енергоблоку був прийнятий в експлуатацію, тому 14 грудня – день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, каже заступник голови Чорнобильської організації «Союз Чорнобиль» Олександр Деркач. У більярдному клубі «Абриколь» в Тернополі зараз триває особисто командний чемпіонат України серед науково-педагогічних працівників вищих навчальних закладів з більярду «Триборство Кубок Терновецького». Розпочався він о 10-й годині. Участь беруть 25 спортсменів із 8 областей. Про це повідомив голова Тернопільського осередку Національної федерації більярдного спорту України Андрій Мазепа. Більярд називають ще шахматами на зеленому сукні, а кількість інтелектуалів в вузах – саме серед викладацького складу зосереджена найбільше, тому і цікаво проводити такі змагання саме серед викладачів. Гра – це завжди більярдні змагання відбуваються, є спеціальна сітка, де можна, ну, виграючі йдуть вперед, і в кінці кінців хто перемагає, він перше, потім друге, півфінали, друге, четверте, і ми розігруємо всі місця. Но у нас, що важливо, тут змагання особисто командні. Тут по результатам 3 кращих, крім медалів, які виграють особисто, 3 кращих показники,
і виграє, і є нагороди за перше, друге, третє місце університетам. На цих кадрах ви бачите, як відкривають змагання з більярду, триборство, кубок Тарновецького. У залі присутній Ярослав Тарновецький, кубок якого розігрують. Одразу після відкриття розпочалася гра. Зазначу, Ярослав Тарновецький, кубок якого розігрують, дворазовий чемпіон світу, багаторазовий переможець міжнародних турнірів, п'ятиразовий чемпіон України з більярду і заслужений майстер спорту. У 2012 році він передав виграний на чемпіонаті світу кубок Асоціації більярду Київського національного університету імені Шевченка. Відтоді проводять змагання. З 2017 року статус кубку зріс. У цьому році це відкритий чемпіонат України. 2 години тому у тернопільському відділенні «Укрпошти» на вулиці В'ячеслава Чорновола відкрили новорічну резиденцію. У ній до 24 січня діти зможуть написати листа до Діда Мороза і отримують від нього відповідь. На відкриття прийшли 30 учнів Тернопільської школи номер 4. Захід організували працівники цього відділення «Укрпошти», розповіла директор Тернопільської дирекції «Укрпошти» Любов Гринчишин. За її словами, передноворічні акції у відділенні влаштовують від 2013 року. У 16 амбулаторіях та лікарнях Тернополя проводять експрес-тести на визначення рівня глюкози у крові. Станом на 12:30 в амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги, що на вулиці Купчинського, 14, обстежили 250 осіб. З них цукровий діабет виявили у 3 людей. Про це повідомила заступник директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Тернополя Надія Боднар. На цьому відео ви бачите, як проводять експрес-тести. Визначають рівень глюкози у крові за 5 секунд. Для цього використовують глюкометр з міжнародним сертифікатом якості, результати якого прирівнюються до результатів лабораторії. Про це нам повідомила керівник проєкту благодійної допомоги «Люди допомагають людям» Олена Євстігнєєва. Ми видали 1000 смужок, але бачимо, що, мабуть, не наступний раз ми будемо більше, бо більше тернополян хотіло б обстежитися. І дуже швидко, за 5 секунд, можна дізнатися свій цукор. Тому ми все привезли одноразово, одноразові голочки, ці смужки. І саме тому хотіли би, щоб тернополяни дізналися про свій цукор і знали, що з цим робити. Багато молоді, 30 до 40 років, вперше дізнаються про високі цукри, і ці цукри не 9,10, а 20, 18, 24. Чому ми робимо це в медичних закладах? Ми це робимо іноді і в супермаркетах, в парках і скверах. Але ми побачили, що саме в медичних закладах зразу людина дізнається про високий цукор, іде до ендокринолога, до сімейного лікаря і отримує лікування. Бо потім люди йдуть по своїм справам, забувають і потім вже наслідки. Сам же цукор не вбиває, вбиває наслідки, інсульти, інфаркти, гангрени. День діагностики діабету у Тернополі триватиме до 14-ї години. Вперше така акція відбулася 21 листопада у Києві. Захід організований за підтримки проєкту благодійної допомоги «Люди допомагають людям» Міжнародної діабетичної асоціації України та Управління охорони здоров'я Тернопільської обласної державної адміністрації. Учора о 18:38 до диспетчерів швидкої медичної допомоги надійшов виклик у село Стегниківці Тернопільського району. За повідомленням заступника головного лікаря Центру екстреної медичної допомоги Ганни Мончак, 70-річна жінка впала з горища з висоти 3,5 метри і травмувалася. На момент приїзду швидкої жінка була у свідомості. Лікарі констатували у неї політравму та травматичний шок. Її доставили у лікарню швидкої допомоги у Тернополі. Як повідомив ургентний хірург лікарні швидкої допомоги Тернополя Олег Манзій, жінку привезли у важкому стані з численними переломами кісток тазу, ушкодженням сечового міхура. Її почали оперувати через 20 хвилин після поступлення жінка померла. За словами лікаря, її запізно привезли до лікарні. Вдома після травми вона перебувала протягом години.
За 2,5 години у Тернопільському обласному драматичному театрі відбудеться нагородження переможців та призерів чемпіонату області з футболу 2018 року. Виконавчий директор Федерації футболу Тернопільської області Василь Заторський повідомив, що нагородять 9 команд із 35, які виступали у чемпіонатах України вищої ліги, першої ліги, обласних змаганнях і футболі серед ветеранів, розповів Василь Заторський. На нагородженні перебуває наша знімальна група, більше ми розкажемо о 17-й годині. І о 17-й годині в торгувально-розважальному центрі «Подоляни» у Тернополі пройде благодійний захід «Добро від Миколая». Його організовують учасники акції «Добро без меж», повідомила координатор Лілія Кость. За її словами, збиратимуть гроші та речі для 12 дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Це діти від 2 до 12 років. У програмі благодійного заходу – концерт, два майстер-класи і ярмарок. За словами Лілії Кость, збір речей та коштів триватиме до 18 грудня. І на цьому у мене все. Бажаю вам вдалого продовження дня. Наступний наш випуск о 17-й годині. А на радіо слухайте наші новини о 17.10 і переглядайте їх на сторінці у Фейсбук «Новини ТТБ Обласне радіо». До зустрічі!